Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Сьогодні відновила роботу Тернопільська приміська автостанція номер 2. Автобуси, що курсують Тернопільським районом, виїхали за 13 маршрутами. Про це повідомив начальник цієї автостанції Олег Швайкевич. За його словами, сьогодні заплановано 56 рейсів. Більше про відновлення роботи приміського транспорту розповість Світлана Лазорик. Це автостанція номер 2, ще по вулиці Білогірській. Перший автобус тут виїхав о 7-й годині за маршрутом Тернопіль до Маморич. Розповів про це начальник автостанції Олег Швайкевич. Дуже мало людей, по 2-3 чоловіки один, або взагалі порожні автобуси поїхали. Всі довкола Тернополя, всі села охвачені пасажирським сполученням, які відправляються в нас, і Довжанка там, і Богатківці, і цю сторону Гаївську, сторону там, і до Баворова, і Скоморох, і Прошова. Ну, всі довкола Тернополя, ближні села. На вході до автостанції Іванна Гальчак 7-ї години вимірює температуру пасажирам. Поки що ні в кого не було ще підвищеної температури. Ну, може, де 50 чоловік вже було від ранку. Теодозія Дяченко розповіла, що ранковим рейсом приїхала зі Скоморох. Зараз жінка купує зворотній квиток. Нормально маршрутка ходить, все добре, все, всі дотримуються карантинних вимог. Маски обов'язково, тільки всі сидячі місця, навіть менше було, ніж є сидячих місць. Водій захищений плівкою прозорою, в рукавичках, в масці, має антисептик. На 8-й платформі стоїть автобус «Тернопіль-Баворів». Він відправляється об 11:30. Виконую другий рейс за сьогодні. Поки що люди не дуже їдуть. На перший рейс було чоловік 8 з села, туди я сам їхав. Люди всі в масках, дезінфекція проводиться там. Так, в принципі, я також в рукавиці, маска. Будь ласка, проходьте. Ходьте. Так, третє місце, заходьте, сідайте. Пропускаю, провіряю квиточки, і щоб дотрималися дистанції, щоб мали всі маски. У салоні автобуса 4 пасажири, серед них Марія Гаврих. Жінка розповіла, що їде до села Козівки Тернопільського району. З'їздила сьогодні в Тернопіль, сьогодні перший день, як відкрилися рейси, по справах, оплатити газ. Таке о, дрібнички покупляла. Зараз сіла в автобусі, тримаю дистанцію, стараємося, маємо септик, обробляємо руки, все як по правилах, все як потрібно робити. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Останній рейс на сьогодні з приміської автостанції вийде о 18:30 за маршрутом Тернопіль-Забойки. Загалом автостанція обслуговує 94 маршрути, розповів Олег Швайкевич. У Тернополі повністю запрацював громадський транспорт. На 31 маршрут виїхали 96 автобусів і 49 тролейбусів. Про це повідомив начальник Тернопільського міського управління транспортних мереж та зв'язку Олег Вітрук. За його словами, проїзд у транспорті без перепусток вартість залишилася такою ж, як і до карантину. У маршрутках 7 гривень, у тролейбусах 6 і з карткою тернополянина на гривню дешевше. У транспорті пасажири, водії та кондуктори мають бути в захисних масках. Чи дотримують? Це правил карантину Анастасія Чечко бачила. Ось так виглядає зупинка на вулиці Руській, що у центрі міста, станом на 9:30 ранку. Зараз тут близько 10 пасажирів, які чекають на транспорт. Вони зберігають дистанцію, також одягнені у захисні маски. Тернополянин Ігор з цієї зупинки їхатиме на вулицю Симоненка. Чекає на 27-му маршрутку. Минут 5. Ми що не прийшли? Транспорт добре працює зараз, бачу. Людей мало, так як має бути. Вроді люди дотримуються. А це зупинка навпроти Євроринку. Тут зупиняється 5-й тролейбус, що курсує за маршрутом вулиця Лесі Українки – Миру. Автобус розрахований на 30 сидячих місць. Пасажирів їде 10, каже кондукторка Ганна Лахник. Заходити мають, пасажири мають бути всі в масках, без масок не пускаємо. І зараз вже, щоб сидячі всі були, не було, бо там ми ще мали текстерно, бо там мало було людей сьогодні на текстерно. Не було так, щоб було повно. А це 8-й тролейбус, що курсує від газопроводу до вулиці Лесі Українки. У ньому 6 пасажирів. Тернополянка Наталія каже, їде на роботу. Мені на роботу добиратися аж на Володимира Великого, тобто
Пішки я однозначно без цей період не могла, тому що, ну, в принципі, хоча б мінімальний транспорт, тролейбус – це вже добре, можна хоч якось добратися. Дотримуючись відповідних правил, то зовсім не страшно. У маршрутках між водієм та пасажирами встановили захисну плівку. Водії – у масках і рукавичках. Як нам повідомив начальник міського управління транспортних мереж та зв'язку Олег Вітрук, перед початком робочого дня водіям та кондукторам вимірюють температуру. Автобуси і тролейбуси щодня дезінфікують. Транспорт дезінфікується щовечора при заїзді в парк. Робиться повна дезінфекція всього – салону, повністю всього транспортного засобу. Також під час відстоїв, великих перерв, коли заїжджає в депо транспортний засіб, проводиться повторна дезінфекція. Коли перерва невелика, незначна, до 2 годин, провітрювання салону відбувається і протирання ручок, поручнів дезінфікуючими засобами. Як вплине відновлення руху громадського транспорту на ковід-ситуацію в області, прокоментував обласний епідеміолог Володимир Паничев. Може вплинути негативно за умови недотримання перевізниками рекомендацій головного державного санітарного лікаря. Особливо маршрутки приватні, скажімо, це не кращі транспортні засоби. З точки зору скупчення 25 чи більше пасажирів в невеликому замкнутому просторі. Там дуже швидко реалізується механізм передачі. Хочу нагадати, що він є повітряно-краплинним. Вони мають перевозити, дотримуючись вимоги щодо того, що кількість пасажирів не має перевищувати кількість посадкових місць. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами начальника міського управління транспортних мереж Олега Вітрука, роботу транспорту в Тернополі відновили відповідно до постанови Кабміну про адаптивний карантин. Згідно із нею, із 22 травня до 22 червня регіони самі зможуть певні обмеження знімати, а щось додавати, коли це буде потрібно, так сказав прем'єр Денис Шмигаль. Нагадаю, рух громадського транспорту в Тернополі був призупинений з 23 березня. За словами речниці міськради Мар'яни Зварич, це зробили для запобігання поширення коронавірусу. Тоді медиків, рятувальників, поліцейських і комунальників перевозили спецтранспортом із перепустками. Внутрішнє обласне транспортне перевезення пасажирів на Тернопільщині відновлять після тижневого моніторингу ситуацію захворюваності на COVID-19. Про це під час брифінгу повідомила головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Якщо захворюваність не буде збільшуватися, якщо громадськість буде дотримуватися тих вимог карантину, які ми їм рекомендуємо, то, звичайно, ми далі будемо послаблювати карантин, дозволимо внутрішньо обласні перевезення. Але якщо після цього періоду буде ріст захворюваності, то, звичайно, ми залишимо на тому місці, але далі послаблюватися не буде. Від сьогодні в Тернопільській області відновили роботу пасажирського транспорту всередині районів, окрім Кременецького, повідомив начальник обласного управління регіонального розвитку, інфраструктури та дорожнього господарства Олег Продан. Він розказав про вимоги до роботи автостанцій та перевізників. Не дозволяється перебування, скупчення пасажирів на один чоловік на 10 квадратних метрів. Також повністю забороняється зал очікування пасажирів. Адміністрація забезпечує, повинна забезпечити всіма антисептичними пристроями. Так, і біля місць потенційне скупчення пасажирів повинно бути нанесене відповідне маркування. При виході на лінію, на рейс повинна бути обробка транспортного засобу, значить, повинні водій, також працівники, які їдуть, кондуктор, мати маски, мати рукавички. Пасажири повинні знаходитися теж в масках. Щодо кількості пасажирів, то вони повинні відповідати кількості місць в автотранспортному засобі. З 1 червня на Тернопільщині також планують відновити залізничне сполучення, якщо не буде збільшення кількості хворих на COVID-19. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 19-й годині.